Фінальний етап турніру Кубок Верхньої Тиси відбувся на стадіоні у Кольчині. На початковому етапі у зональних змаганнях, які проходили в СМТ Буштину, взяло участь 9 команд. Проте до фіналу дійшли не всі. І три кращі команди зональних змагань вийшли у фінальну частину, яка проводиться сьогодні. І до цих трьох команд підключилася наша футбольна академія. Діти задоволені, всі з радості, всі з улибкою, з усмішкою сходять з поля і отримують удовольствие. І погода не є поміхи для того, щоб вони грали в футбол. Зональні змагання, взагалі, ми рано проснулися і був сніг. І думали, що ніхто не прийде. Але всі 9 команд, які пообіцялися, вбучно приїхали на зональні змагання, і навіть сніг не помішав. Гра була запеклою, всі команди ретельно готувалися до змагань. В результаті, після напруженої гри, останнє місце зайняли гравці ДЮСШ Виноградів. Кажуть, для них це маленька поразка, але впевнені, що попереду в них великі перемоги. Сьогодні нам не дуже вдалося, бо ми будемо старатися надалі добре грати. Будемо старатися добиватися нових цілей і щоб команди далі були добрі. Третє місце вибороли гравці із міста Хуст. Ми зайняли третє місце. Дуже мені сподобався турнір. Він розвиває спорт в Україні, у Закарпатті. Трішки розчаровані, бо ми вилетіли у полуфіналі серії пенальті. Там реалізація підвела. Трішки розчаровані. Друге місце здобула команда ДЮСШ Арахів. Мені полюбилися всі команди, гарно зіграли. Не біда, щоб взяли друге, але і то перемога. За підсумками змагань, першість у грі отримала команда з Мукачева. Хлопці радощів від перемоги не приховували. Стверджують, що хоч і було важко завоювати кубок, але витрачені зусилля того варті. У нас був перед цим турнір також Бергів, який ми тріумфально перемогли. Там також перемогли з рахунком 4-0 в фіналі. Ну, було дуже важко, адже ми грали один тайм по півгодини і за 4 гри ноги ми вже дуже були вставші. Всі команди за свої спортивні здобутки були нагороджені медалями, а також футбольними м'ячами. Крім цього, було визначено кращих гравців у номінаціях: кращий нападник, кращий півзахисник, кращий воротар та кращий гравець. Змагання під назвою «Кубок Верхньої Тиси» організовують вперше. Але в майбутньому планують залучати до ігор ще більше дитячих команд із Закарпаття. Я думаю, що результат хороший, але, як правильно, в спорті не повинні бути завжди довольні. Це якби був перший турнір, і чого ми хочемо традицію створити. І, як ми вже утром говорили, його розширять. Самих талантливих дітей, більш віддалених регіонів, привлечь закарпатський футбол. Хоч команди намагалися виборти першість та дійти до фіналу, їх тренери переконані, що головне не так перемога, як досвід. Адже на змаганнях юні спортсмени випробовують себе на нових майданчиках та отримують можливість проаналізувати свої помилки. І в майбутньому прагнути до кращих результатів.